Привіт, друзі! Всім привіт, друзі! Сьогодні 30 квітня, дуже тепла, гарна погодка. Я хочу трошки прогулятись і взяти вас в свою подорож, свою прогулянку. Розпочинаю свою подорож із такої польської церкви гарної. З часами, з часовнею. Так, я зайшла до парку. Зараз виберу собі маршрут та піду десь. Хотілося б вийти до якоїсь гори, та може хоч кудись вийду, не знаю, куди вийду, кудись вийду. Так що, підемо, друзі. Гляньте, який місток зроблений. Для діточок, мабуть, що бігали, не знаю. Так, але нам трошки в іншу сторону. Так, підіймаюсь до гори. Тут же є дерева. Підемо по цій доріжці маленькій. Так, мабуть, мені треба туди трошки нижче спуститися. Трошки не той маршрут я вибрала, мабуть. Тьоп-тьоп. Так, щось я нагору пішла. Може мені донизу треба? Чи я там пройду? Раз, зараз піднімемось. Хочу туди, де отой місток. Якийсь місток маленький. Щось там у горі, як залізна дорога, чи що. Я спіднімемось, гляну. Так, зараз я до нього піду. Чоловік якийсь з собачкою гуляв. Тут щось якесь. Щось виробляю там в мішках. Так, ну що, я нагору. Хочу нагору, ще вище. Так, десь я видерлась до железної дороги. Колі тут. Де ж ти? В яку ж сторону? Туди чи туди? Я нагори хотіла. Так, ладно, підемо туди. Так, піду по рейках. По рейках не хочу йти. Ось я ноги позбиваю. Вдоль-вдоль. До речі, завтра в Польщі праздник. Де? 1 травня. Біля нашого готелю буде свято. Приїдуть поляки. Якісь артисти польські будуть виступати, духовий оркестр. От. Тоді буде наче якийсь парад. Вже думала, що за мною хтось йде. Буде духовий концерт. Оркестр духовий. От. Тоді буде парад і квіти будуть нести до пам'ятника. Тут є пам'ятник шахтеру. Хочу прийняти участь у цьому параді. Вам трошки познімаю. Так, вон він. Вон вона церква. Мені треба в гору. Так, туди ми не підемо, це ми вийдемо до дороги. А я хочу в гори наверх, на гору. Так що зараз я перейду цю колію і піду до гори. Подивимося, так я перейшла в колію залізничну. Зараз подивимося, куди я зможу дійти.
куди мені доведеться дорога. Нагадаю всім, що я в Новій Руді. Місце це називається. Це не самий центр Нової Руди, не город, а не місто, а, коротше кажучи, називається Нова Руда Слюпік. Так. А я йду від нашого готелю вгору у ліс. Так, йдемо далі. Друзі, то я думала, що я буду тропами ходити, а тут же дорога, асфальт пішов. Чо собі. Так, зараз ми подивимося, що тут робиться. Дивіться, які будинки прикольні. Так, тут якийсь як парк сосновий. Цікі будиночки. Ой, як гарно магнолія цвіте. Сінкєвєжа. Я ще не дуже гарно читаю. Вибачте, поляки, якщо слухаєте мою мову. Так, тут люди живуть, будиночки. Все чистенько, гарненько. Вулиця Варунського. Ні, не Варунського. Варинського. Господи, вибачте. Такі домики. Тиночки. Які вулички затишні, чистенькі. О! Злякав мене. Ти мене злякав. Гарний, але страшний. У мене ж телефон дьоргнувся. Дійшла я до якоїсь розвилки. Зараз буду думати, куди мені, направо чи наліво. Зараз. Росечка, пруса, підемо ще вгору. Там здалеку такі види дуже цікаві. Ще трошечки ще спущусь та буду, мабуть, повертатись, бо я боюсь заблукати. Дуже гарні тут будиночки, чисті вулиці. Так, домики тут гарні. Тут вулиці всі перехрещуються. Я точно заблукаю. Так, все. Піду назад, друзі. Якби була б з чоловіком, то я б далі пішла, а так боюся. Все, друзі, дуже дякую за те, що подорожували зі мною. Наступний раз я ще піду десь. Трошки в іншу сторону заверну. Все, друзі. Всім па-па. Так, друзі, повертаюся назад. Дивіться, як деревце цвіте. О, як квітне гарно. Тепер вже я спускаюсь. Бачите? Донизу йду. То нагору, тепер донизу йду. Вирішила ще трошечки зняти. Все ж таке, як гарно, тепленько, сьогодні сонечко. У когось квіточки. Гарненькі які. Варенькіго. Вулиця. Так, тут далі вулиця Шенкевича. Чи як нагло Шенкевича, мабуть. От ще дерево гарно квітне. Ой, магнолія. І пахне, друзі, так гарно. Ой, які квіточки великі.
супер. Вон маленька магнолія. Так, вон мій орієнтир, вон церковь польська. Мені туди донизу. Повертаюсь назад. Все, всім па-па-па-па ще раз. Дуже дякую, що дивитесь мене.